рамках програми президента України «Велике будівництво» розпочали відновлення дороги Н-01 у межах Сміли ще у вересні. Презентував цей проект народний депутат України Олександр Завітневич. Нині він приїхав проінспектувати, що вже зроблено і які роботи тривають. Наразі вже завершені всі роботи з укладання першого вирівнювального шару асфальтобетонного покриття по всій ділянці траси Н-01, що проходить в адмінмежах Сміли. Паралельно зараз укладають бордюрний камінь та асфальтують з'їзди на дороги, що прилягають до основної магістралі. Такі темпи будівництва дороги, твердить народний депутат, не можуть не викликати задоволення. Враження дуже позитивні. Я, чесно кажучи, навіть не очікував, що підрядник так буде швидко це все робити. Але читаючи інколи, коли час, фейсбучну сторіночку, ту всю ленту, читаю смілян, і багато людей задоволені і також вражені темпами будівництва. Звісно, хотілося б, може, і більше, але ж, зважаючи, що ще буде зима, і от ми зараз говорили, багато ще робіт попереду, на наступний рік це і бордюри, і велосипедні доріжки, тротуари, заміна стовпів. Тому, не знаю, я дуже радію і маю велике таке бажання, щоб ще ми якийсь проєкт, зараз ми говоримо на наступний рік, ще якийсь такий дуже масштабний проєкт в Смілі зробити для всіх містян і гостей міста. Цей масштабний проєкт для Сміли – це просто великий крок підтримки від держави, наголосив міський голова Сергій Ананко. Ця дорога давно потребувала такого капітального оновлення. Тож керівник міста і Черкаського району дякують за сприяння Олександру Завітневичу, що всіма силами допомагав, щоб проєкт був реалізований. Хотілося б зазначити, перш за все, подякувати Олександру Михайловичу за реалізацію цього проєкту. Дійсно, масштабний проєкт. Це велике будівництво у нас нарешті в Смілі. Ми зустрічалися буквально на День міста півтора місяці тому, і за ці півтора місяця дійсно зроблено дуже багато. Проложена вся магістраль, перший слой асфальту по всій довжині дороги Н-01. Дійсно виконуються зараз роботи по заїзді, постановленню бордюрного каменю. Багато людей задає питання, чи будуть змінюватися тротуари. По всій довжині будуть замінені тротуари, де будуть асфальтовані, в центральній частині міста будуть виложені плитки. Тому масштабні роботи тривають і будуть, я думаю, сподіваюся, завершені в наступному році. Будемо просити підрядну організацію, щоб, можливо, в наступному році, на осінь, ми вже відкрили офіційно цю дорогу. Тому ще раз слова подяки Олександру Михайловичу. Сподіваємося, що в наступному році у нас ще буде, можливо, не такий масштабний проєкт, але велике будівництво у нас буде в місті. Це однозначно воно буде, тому що у нас буде і ремонт лікарні, і ремонт школи, можливо, якийсь ще більш масштабний проєкт. Тому дякуємо, Олександру Михайловичу. Безумовно, як сказано, хочеться подякувати Олександру Михайловичу Завітневичу за сприяння реалізації проєкту «Велике будівництво» саме на цій державній дорозі загального користування Н-01 Київ-Знам'янка. Для Сміли, я вважаю, це взагалі прорив, оскільки ця артерія, вона є основною не тільки для Сміли, не тільки для Черкаського району, Черкаської області, а взагалі для всієї України. І тепер люди можуть дивитися і на власні очі спостерігати, що таке програма «Велике будівництво», да, в реалії. І я щиро вірю, що це не остання така подія визначного рівня і не останній проєкт, реалізований в рамках проєкту конкретно по дорогам і за сприяння Олександра Михайловича. Замовник робіт капітального ремонту дороги Н-01 – департамент будівництва Черкаської облдержадміністрації. Відповідно до проєкту буде відремонтовано 103 тисячі квадратних метрів дороги загальною протяжністю 6,7 кілометрів. Завершення робіт очікується восени наступного року. Але вже зараз всі, хто курсує цією трасою, відчувають разючі зміни у якості дорожнього покриття.